Слава Богу. Для продовження нашого служіння хочу прочитати перше послання апостола Петра, 4 розділ і 7 вірша. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморадники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Таке місце Слова Божого, яке записав апостол Петро. І в цьому світі, коли ми живемо, дуже багато людей собі шукають поради, собі шукають в цьому світі чогось, як би їм добитися чогось лучшого. І я хотів би поговорити трошки на таку тему, як життя християнина. Багато людей називають себе християнинами, але чи наше життя як християнина, чи відповідає тому, яким насправді має бути християнин? Тому що в цьому світі, як я говорив, багато людей шукають щось для себе, якби, ну, для своєї вигоди. І багато людей, християн, які називаються християнинами, вони своє життя християнське, можна так сказати, спростовують. Вони більше собі дозволяють, більше роблять того, що, ну, що не належить робити християнам. І багато людей говорять, що коли їм говорять, що ти не так робиш, і кажуть, покажи мені, де написано, що так не можна робити. Але я хотів би поговорити сьогодні трошки на те, що написано, що ми маємо робити. Тому що коли ми, один сказав брат, що каже, ти перше виконай те, що написано, що треба робити, а тоді побачиш, чи тобі захочеться робити те, що не написано, що треба робити. І тут апостол Петро дає деякі настанови, і я їх зачитав, і каже, кінець цьому наблизився, отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. В наш час дуже важливо пильнувати в наших молитвах, в наш час дуже важливо молитися до нашого Господа більше і більше, тому що цей час він є нелегкий, і ми всі це бачимо, і ми бачимо, які зараз відбуваються закони, що робиться в цьому світі, але важливо нам більше і більше з'єднуватись з нашим Господом в молитвах. Тому що наша поміч в Господі, і Він хоче, щоб ми йшли до Нього, щоб ми не унивали, щоб ми не опускали своїх рук і свої надії покладали на Нього. Молитися ми можемо, можемо в тайній кімнаті, можемо один на один спілкуватися з Богом. Можемо молитися десь разом, збиратися родинами. Можемо молитися і в церкві. Але в даний час ми не можемо так збиратися, як збиралися раніше. Маємо надію, що ми знову будемо так збиратися. І є записано в Євреїв 10 розділ, 25 вірш. Каже, не оставляйте собрань ваших, як є в некоторих обичай. І дійсно, хтось, можливо, говорить, що зараз ми не маємо можливості йти в служіння, але Боже Слово, воно є в кожного в наших домах, і ми можемо і родинами, і сім'ями читати Слово Боже, і йти в молитві до Господа. І коли у нас буде знову можливість збиратися тут, то дуже важливо нам бути тут, тому що дуже важливо нам всім в церкві молитися разом, з'єднуватись в молитві і йти до Господа. Тому що є написано, що дуже могутня ревна молитва праведного. Це записано в Якова, 5 розділ, 16 вірш. І дійсно, дуже могутня є молитва, яка ревна. Але ревна молитва не простої якоїсь людини грішної, вона каже, ревна молитва праведного. Для того, щоб наша молитва, вона приносила користь, для того, щоб ми могли дійсно з'єднатися з нашим Господом, ми маємо освящати своє життя і очищати його. І ми знаємо, коли, якщо я не помиляюсь, Петра посадили до в'язниці, і написано, що церква ревно молилася.
І ми знаємо, яке було чудо, що ніхто навіть не міг повірити тому, що це дійсно могло трапитись так. Але коли в наш час, цей нелегкий час, ми маємо також ревно молитися до нашого Господа, і Господь, Він вийде на зустріч і явить свою милість. Навіть те, що ми можемо не ожидати, що воно може так статися, але Господь, Він є всесильний і Йому є все підвладне. Далі восьмим розділом, восьмим віршиком апостол Петро говорить: «Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Одного разу, коли підійшли фарисеї до Ісуса і кажуть: «Господи, яка заповідь є найбільша?» І Він каже: «Возлюби Господа Бога свого». І далі говорить, каже: «А друга подібна до неї – люби свого ближнього, як самого себе». Тому що, каже, на цих двох заповідях закон і пророки стоять. І далі знову вони стараються і знову питають Ісуса, кажуть: «А хто то мій ближній?» І Він там розповідає притчу, і висновок тієї притчі, що той, хто зробив милість, той є ближній для цього чоловіка. І в нас дуже багато людей окружають, які потребують милості, потребують любові один до одного. І важливо нам мати любов один до одного, тому що написано: «Любов покриває багато гріхів». Дев'ятим віршком каже: «Будьте гостинні один до одного без нехоті». І також в Євреїв є записано, я зачитаю, це Євреїв, 13 розділ і 2 віршик: «Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею навіть не відаючи гостинно були, прийняли анголів». Одного разу, коли йшли анголи до Содому, то написано, що вони зайшли до Авраама, і Авраам їх прийняв. Він навіть, можливо, він зразу і не догадувався тому, що це є анголи Божі, він їх прийняв, тому що він мав гостинність, він приймав подорожніх людей. І тут Петро каже, що будьте гостинні один до одного без нехоті. Дуже багато людей думають в своєму житті, що хочу, щоб хтось до них приходив, а хтось не приходив. Але він каже: будьте гостинні без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморадники всілякої Божої благодаті. Апостол Петро, він закликає, каже: служіть один одному. І в одному місці також записано, це Якова, 4 розділ, 17 вірш: «Хто знає, як робити добро, та не робить, той має гріх». Навіть коли ми знаємо, як ми можемо зробити добро для когось, але не зробили, то написано, що та людина, яка не зробила добро, вона має гріх. Можливо, хтось навіть не задумався над тим, що коли я мав можливість, коли все дозволяло для того, щоб зробити добро, але я не зробив, коли я стримався, коли, можливо, думав щось інакше, і я не зробив, то я маю гріх. І хай нам Господь допоможе і дасть нам мудрості жити свято і поступати по Слові Божому. І в 11-му віршку каже: «Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи від сили, яку дає Бог. Щоб Бог прославився в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки». Каже, щоб Бог прославлявся в усьому. І ці всі добрі діла, які ми маємо робити, це все ми маємо робити для того, щоб Боже ім'я прославився в тому. В Матвія, 5 розділ, 16 вірш, я зачитаю: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Ісус Христос давав завдання для апостолів. Він каже: «Нехай ваше світло світить поміж людьми». І каже, для того, щоб люди, бачивши добрі діла, вони прославляли Отця вашого, що на небі. Виявляється, коли ми будемо робити добрі діла, то люди цього світу будуть бачити, що ми, християни, робимо добрі діла, і вони будуть прославляти нашого Господа, що на небі. І дуже важливо нам треба, дуже важливо нам робити добрі діла, щоб люди цього світу, вони прославляли нашого Господа, і
тим ми будемо світити для цих людей цим добрим світлом, і люди будуть навертатися до нашого Господа. Але чи ми завжди робимо те, щоб прославлялося Боже ім'я? Чи, можливо, наші поступки, вони є не такі, через які люди можуть прославити Господа? І важливо, щоб ми вникали в Слово Боже, тому що в Слові Божому є дуже багато настанов. В Біблії, яку для нас залишив Господь, дуже багато є настанов, як ми маємо жити в цьому світі, в цей нелегкий останній час. Але дуже багато людей звертаються, як я казав, в цьому світі, шукають для себе правди, шукають щось якби правильно, що було, але важливо нам вникати в Слово Боже і пробувати в ньому. Тому що, як записав апостол Петро в другому посланні, перший розділ і третім віршом, «Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою». Каже апостол Петро, що усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила. І дійсно, Господь, Він для нас подав те, що потрібно для нашого життя і побожності. І коли ми будемо виконувати те, що пише в Слові Божому, коли ми будемо виконувати те, що Господь давав через своїх пророків, через своїх помазавців, то ми будемо жити правильно і будемо догочати для нашого Господа. Багато людей, можливо, не звертають так увагу на Слово Боже, на Біблію, як звертають на пророчі слова, коли лунає слово пророче через сосудів. Але написано, що Боже Слово, Біблія – це є найвірніше пророче слово. І важливо нам вникати в його і виконувати те, що написано. Тому що написано, що нам потрібно не тільки слухати, не тільки читати, але й виконувати Слово Боже. Тоді ми зможемо збудовувати свій духовний дім, тоді наше це строєння, воно буде возростати і буде сильне, і ніякі вітри, ніякі бурі не зможуть його роздрушити. І давайте ми прихилимо наші коліна і помолимось, попросимо Божого благословення на наше життя. Амінь.